На сході України бойове затишшя. Напади терористів на українські позиції не припиняються, однак обстрілів з боку бойовиків менше, запевняють у штабі АТО. Активні дії терористів спостерігаються в районі Дебальцевого, Донецького аеропорту і містечка Щастя на Луганщині. Надходить інформація про активізацію російських військ у районі Новоазовська, це крайній південь Донецької області. Російська армія повертатись додому не поспішає, навпаки, концентрує зброю і техніку в цьому районі і проводить там навчання. Напередодні загарбники обстріляли прилеглі до Маріуполя села, однак у штабі запевняють, ситуація на півдні Донбасу під повним контролем армії. Ніч на сході України минула спокійно. У більшості районів обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів, що знаходяться під нашим контролем, не зафіксовано. Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь. Вогневі засоби бойовиків нейтралізовано.